У Лебединському районі обікрали церкву. 19-річний мешканець села Михайлівка виніс із місцевого храму 8 ікон, хрест і чашу для причастя. Викрадене продав перекупникам. Настоятель Михайлівського храму Різдва Богородиці каже, жахнувся, коли побачив, що трапилося у його церкві. І стверджує, своїми діями зловмисник осквернив храм. Був шок такий, тому як було витягнуто вікно, розбросані ікони, розбиті кіоти лежали, стекла, повиривав ікони, повидирав, де, бачите, рамки тяжкі, щоб їх не нести, просто потрогав, виняв ікони, ті, що поменше, забирали. Злочинця міліція спіймала гарячим слідом. Того ж дня наразі ікони, чаша та хрест уже на своєму законному місці. В течение 5 хвилин виїхала оперативно-слідчая група з експертами и кинологами, которая буквально в течение 2 часов установила, что данную кражу совершил местный житель. Также оперативно-розыскным мероприятием было установлено, что этот местный житель в городе Лебедине на рынке эти иконы продал. Затриманому 19 років він неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за аналогічні злочини. Юнак стверджує, пішов на крадіжку через безгрошів'я. Заліз у вікно, знайшов їх, викрав 8 штук, заховав, 2,5 продав, а на наступний день дізнається, вони купляли металовим, тоді їм продав ще 4. Ну, потрачу, там скільки заробив, 210 гривень з них. За всі ікони? Так. Місцеві кажуть, вони всією громадою облаштовували церкву, зносили ікони, рушники, тому дуже обурені вчинком свого односельця. Просто для людини нема нічого святого. Ну як це? Він в хати лазить. Ну хата, ладно, це хата, це не хорошо, це не то. А в церкву влізти, це я вважаю, це вже взагалі. Я цього передати не можу, просто не можу. По даному факту в міліції відкрили кримінальне провадження, затриманому загрожує до 7 років позбавлення волі. Юлія Марковська, на часі новини.